Яжевицький Дмитро Олексійович, голова Сумської обласної державної адміністрації, керівник Сумської військової адміністрації, рядовий запасу. Я вперше за 6 днів війни в Україні і на Сумщині звертаюсь не до мешканців Сумської області, а до керівництва Збройних сил України, до міністра оборони. Я звертаюсь до всього цивілізованого світу, до президента кожної країни, яка вважає себе демократичною. Я звертаюся до всіх, кому не байдуже майбутнє України, Європи, всього світу. На даний момент на Сумщину зайшло вже більше десятків тисяч техніки важкого озброєння, систем залпового вогню, які курсують по території всієї області і знищують людей у нас в Україні. Було обстріляно місто Ахтирка, яке майже наполовину зруйновано. Сьогодні мародери російської так званої армії безчинствують по території всієї області. Але наша територіальна оборона тримає сьогодні усі населені пункти. Голими руками та з одними автоматами в руках, з коктейлями Молотова, ми зупиняємо десятки і сотні ворожої техніки. Сьогодні на території Сумської області прямо зараз заходять десятки і сотні російських іскандерів, градів, ураганів, буків, танків, БТРів, колони заправників. Заходить така техніка, яку навіть місцеві мешканці не можуть ідентифікувати. Ми розуміємо, якщо не буде підтримки сьогодні нашої армії байрактарами, якщо не буде підтримки авіації, якщо не буде бомбардування цих цілей точними ракетами, якщо ми не зупинимо цю навалу на Сумщині, вони завтра будуть в Києві. І це проблема не тільки наша. Це проблема сьогодні всієї України, всієї Європи і всього цивілізованого світу. Я вимагаю забезпечити Сумську область ударами байрактарів, забезпечити роботу по наземним цілям ворога високоточною зброєю, ракетами. Я вимагаю авіації, яка не дасть сьогодні стерти з лиця землі мою рідну Сумщину. Нам потрібні тепловізори, нам потрібні снайперські гвинтівки та набої, нам потрібні рації, нам потрібен захист, бронежилети, каски, нам потрібен тактичний одяг, нам потрібні гранатомети, джавеліни, НЛОУ, будь-які протитанкові ракетні системи реактивні. Сьогодні наша територіальна оборона гола і боса захищає 1 100 000 мешканців Сумської області. І я вимагаю того, щоб наша Сумська область залишилась мирною, незалежною і тримала надалі незалежність України і мир в Європі. Я дуже прошу вас, я вимагаю від вас підтримки. Ми сьогодні, завдяки нашій героїчній територіальній обороні, тримаємо, палимо, знищуємо, відправляємо назад в Росію ворога. Сьогодні колона розвернулася і пішла назад. Сьогодні Сумщину і кожного мешканця Сумської області, від маленької новонародженої дитини до старої людини, захищає НАТО. І НАТО – це не блок НАТО, це наша охуєнна територіальна оборона. І я пишаюся нашою територіальною обороною, я дякую їм, я дякую нашим хлопцям, я дякую волонтерам, я дякую підтримці всіх регіонів України. Я дякую підтримці своїх колег, які сьогодні збирають гуманітарну допомогу і доправляють до нас на Сумщину. Я дякую сьогодні підтримці тих, хто телефонує, запитує, скільки чого нам потрібно. Я сьогодні дякую кожному, хто зі зброєю в руках або в інформаційному просторі веде війну з ворогом. І повірте, якщо буде підтримана Сумщина, то буде мир в Україні, буде мир в Європі і буде мир у світі. Пишаюся нашими воїнами і слава Україні!